Чернеччинська громада на Охтирщині створена 6 липня 2017 року, коли об'єднались 32 населених пункти 9 сільських рад. Чисельність населення – близько 10,5 тисяч людей. Площа об'єднаної територіальної громади – понад 1500 квадратних кілометрів. На карті ця територія виглядає незвичайно, адже землі Чернеччинської громади охопили нафтову столицю Сумщини Охтирку щільним кільцем. Народний депутат України Микола Задорожній говорить, як парламентарій працював над тим, аби громада, одна із 10 на його окрузі, відповідно до актуальності проблем, поданих проєктів розвитку, особистих звернень громадян, отримала у 2021 році належну фінансову підтримку. Потреба в Охтирському районі дуже велика з питною водою. Були залучені кошти на виготовлення проектно-кошторисної документації, на водогони. Чернеччинська громада, вона знаходиться навколо міста Охтирки, дуже багато нафтогазовидобувних родовищ. І дійсно в тих селах, які знаходяться поряд, води нормальної практично нема. Тому працюємо над цим напрямком. Чернеччинська сільська рада зі своєї сторони виділила фінансування, і мені вдалося залучити теж певну частину фінансування. На місцевих шляхах нафтогазоносної Охтирщини щодня щільний рух важкої бурової техніки. Тож питання відбудови сучасних доріг по території громади більш ніж актуальне. Траса Н-12 і 1705 підлатали, скажімо так, до проїзної Н-12 в сторону Полтави, місцеві дороги відремонтовані. Я дуже вдячний Чернеччинській сільській раді, депутатам, виконкому за те, що ми практично мгновенно знаходимо спільну мову, і є питання, воно вирішується швидко і професійно. За це я дякую Чернеччинській сільській раді. Зі своєї сторони всьому округу допомагаю і буду допомагати в майбутньому. Ще один важливий аспект для розвитку Чернеччинської громади – налагодити якісну роботу комунальних служб. Цього року ми спільно з громадою закупили техніку, в даному випадку трактор, який може піскорозкидач взимку, скажімо так, причепити і по селам проїхати, і сніг відгорнути, влітку інші завдання можуть бути. Громада вирішила, і нам вдалося це реалізувати. Окремий напрям розвитку і рядок фінансування з держбюджету – оновлення сільських бібліотек і будинків культури. Цього року ми реалізували проєкт ремонту даху районного будинку культури, він називався. Зараз це центр дозвілля Чернеччинської сільської ради. Прийняли спільно з громадою рішення, що спробуємо залучити кошти саме на цей об'єкт. Нам вдалося, він уже практично реалізований. Очільник Чернеччинської громади розповідає, прийняли рішення про створення на базі кожного старостинського округу місцевого регіонального свята, аби зберегти і розвинути цікаві традиції сіл. Положацька купола, тобто воно проводилося і до об'єднання в Чернеччинську громаду, але вже починаючи з об'єднання сільської ради, ми його почали проводити трішки в іншому форматі. Сільська рада придбала власну сцену, придбала власне озвучення, досить сучасне, досить потужне, з цією метою, щоб просто зекономити грошові кошти і дійсно якісно здійснювати ці всі заходи. На території базового села, села Чернеччина, от так специфічно придумали таке регіональне свято, воно називається «Гарбуз-фест». Відповідно, у 2018-2019 році, у 2020 році, в зв'язку з карантинними умовами, тільки воно не проводилося, а в 2021 році воно проводилося. Трійця в Сонячненській родині – це Сонячненський старостинський округ. Положанська купола, відповідно, Пилівка, без молоді майбутнього немає, це Хохрянський старостинський округ. Я думаю, що в цьому році за сприятливих карантинних умов, фактично вже в лютому місяці ми це все розпочнемо і будемо далі працювати. Очільник громади зазначив, що відповідно до проєкту з ЮЛІД розвиватимуть інвестиційну складову, а це створення нових робочих місць для місцевих жителів, впровадження нового напрямку наповнення сільських бюджетів шляхом проведення аукціонів та інвентаризація земель. На базі колишньої Хохрянської лікарні запланували створити нове стаціонарне відділення. Сільська рада замовила проєктно-кошторисну документацію на капітальний ремонт, інженерно-геодезичні роботи, створення ескізного проєкту нового комплексу та прилеглої території. Продовжуватимуть капітальні ремонти у Чернеччинській школі, де навчається понад 180 дітей, і виконають реконструкцію парку відпочинку. Тетяна Полозова, Андрій Чешенко, АТВ.